Спортсмени Державної прикордонної служби провели майстер-класи зі стрільби з лука, боксу та рукопашного бою для студентів училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. Зустріч відбулася 12 травня у Бахмутському спортивному комплексі «Металург». Тест якраз цей, що ми показали, це якби самозахист від нападання противника, допустимо, ножом, пістолетом, палкою. Маленькі спортсмени дивляться вже на спортсменів, які досягли багато чого, можуть їми пишатися, можуть на них рівнятися. Тому вважаю, що потрібно подібні заходи проводити. Ми приїхали з місією, щоб показати, що у нас Донецька область, Луганська область одна, єдина. Ці спортсмени в своє время виступали на всіх сторонах міжнародних, на олімпійських, на чемпіонатах. Подібні майстер-класи провели у Лисичанську, на черзі – Краматорськ.